Всім привіт! Не успів я дійти від посадки картошки в себе. Після фрезеровок і вспашок, як треба, визивають сьогодні їхати садити. Садить у бабусі, у сестри садить. В общем, посадить аж два огорода. Приготовив мотоблок, приготовив усе, позаливав, обслужив, сажалочку приготовив. В общем, буду їхати. Це відео чисто знімаю так на пам'ять для себе. Те, що вже я знімав про посадку. Ну, а кому буде інтересно, можете теж подивитися на таку роботу інтересну мотоблоком. Так що, поїхали. Так, приїхав на місце до бабусі на огород. Ну, отакий результат після трактора. Ну, як завжди, такі здорові колії, які треба зараз буде позагортати теж. Ну, тут земля піщана, то як подивитися, то вроді би все рівненько, все красивенько. Земля тут хорошо дуже розсипається. Так що попробуємо садити зараз якось тут. Вирівняв, трохи засипав цю колію. Хоч чуть-чуть підрівняв його. Ну і треба зараз проїхати в холосту, колію собі накатати. Звісно, не знаю, як мені буде тут розвертатися. Тут рів такий після трактора здоровий. Прийдеться якось крутитися тут. Така от красота. Тут він видно одорював, нагорнув трохи сюди. Горб тепер тут такий. Ну нічого, я думаю, справимося. Так, зараз підготовимо, позносимо картошку. Реся, Ресічка. Позносимо іменно картошку зараз, попилимо гілки там. Ну, в общем, приготовимо ділянку і приступимо до роботки. Сьогодні два огороди треба посадити, так що... Ну, я вам скажу, для тих, хто там мотоблоком хоче садити або хоче купити, то це нелегко, ні. У мене після фрезеровки, оранки і посадки, не знаю, іменно так трохи аж мишці трохи побалюють, так що нелегко це, ні. Особливо просто нелегко на поворотах, тож треба його дуже сильно держати, то іменно не дуже так легко і просто. Так, проїхав такі два рази,
Ну, тут буде нерівно того, що після трактора воно хвилями, мотоблок перевертається то на одну, то на другу, сажалка буде теж плавати, грати, так що тут рівно, на жаль, не получиться. Ну, як получиться, так і буде, в общем. То, що попригати тут по ямках мені прийдеться знатно так.
Так, все, цей город закінчили, посадили повністю. В принципі, ще і результат непоганий. Із мінусів це просто, що такий мінус був, рядки короткі і приходилось дуже часто розвертатися. І плюс земля після трактора м'яка, дуже глибоко вигорота, і він пробуксовував. Це з таких маленьких мінусів. А так, все отлично, посадили, хай тепер потихеньку, помаленьку росте і жде там обробітки їжами, підгортання таких робіт. Все, поїхали до сестри тепер. Приїхав на другий город до сестри. Тут уже проїхався, одмалював собі колії отакі будуть, щоб рівно було. Ну тут хоча б не такі короткі будуть, будуть довгі рядки, то я думаю, буде трохи легше. Картошка хороша, ключки хороші. Так що все буде, я думаю, отлічненько.
Так, ну все, картошка посаджена, сезончик закінчений, я довольний, як то знайшов. Хазяйка, ти довольна, що посаджена картошка? Дуже. Каже, що дуже довольна, ну я, мабуть, ще довольніший. Так що хай картошечка тепер росте, хай жде обробітку їжами, окучування, ну і так далі. Пишіть ваші коментарі, всім спасіба за просмотр і всім пока.